Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Балієва. Далі про головне у випуску. У мікрорайоні Варварівка відновлюють газопостачання після ремонтних робіт. Краща снайперська пара. Військовослужбовці 36-ї бригади взяли участь у всеукраїнських змаганнях. Чемпіон Європи зі стрибків у воду Олексій Середа повернувся в Миколаїв. У мікрорайоні Варварівка розпочали відновлювати газопостачання. Газ вмикають поступово за списком. Варварівка, кінець вулиці Очаківської. Газ не вмикають. На трубах видно неушкоджені пломби. Марія Дешлюк живе неподалік. Каже, газу немає. Плохо. Якщо б не було світу ще, люди взагалі чим би пользувалися? Люди на роботу ходять, діточки малесенькі. Треба ж обов'язково, щоб оце було. О. Ну, не знаємо, обіцяють, що зроблять, а не знаю, той край десь, а за елеватором, мов, підключили вже. А тут у нас ніде не підключено. Надіємося, що будуть підключати. Вище – та сама вулиця Очаківська, 19. Тут працюють газовики. На камеру говорять неохоче, не представляються. Пускаємо газ, ну, всього лісу закінчуємо. Вчора і сьогодні. У Михайла Бойчука в будинку вже є газ. Чоловік каже, за час, поки постачання його не було, назбиралось багато роботи. Сьогодні включили, так що все добре, будемо жити далі. Закрутки багато накопилось, треба їх закрутку робити. А на такій плиті електричній, як-то не приспособленими. У Миколаївгазі вмикання газопостачання поки що не коментують. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. За словами Еліни Луцкевич, прес-секретарки акціонерного товариства «Миколаївгаз», робітники працюватимуть до 20-ї. Перші результати відновлення газопостачання повідомлять завтра. Нагадаємо, 29 липня у мікрорайоні Варварівка повністю припинили газопостачання. Пояснюється ремонтними роботами на мережі. Подачу блакитного палива мали відновити ще 8 серпня. Контррозвідка спільно зі слідчими СБУ викрили та блокували постачання за кордон продукції подвійного та військового призначення з державного підприємства «Зоря-Машпроект». Сума завданих збитків могла сягнути 7 мільйонів гривень, говорить речник управління СБУ Миколаївській області Андрій Середич. Оперативники спецслужби встановили, що місцевий ділок, місцевий підприємець, задіявши можливості колишніх працівників державного підприємства «Зоря-Машпроект», налагодив постачання замовникам у країнах Східної Азії обладнання та устаткування для військово-морських сил цих країн. Було проведено санкціоновані обшуки за місцем проживання ділка, а також у складських приміщеннях, які він орендує. Під час цих обшуків було виявлено та вилучено значна частина обладнання до газотурбінних двигунів, а також обладнання, яке використовується для газоперекачувальних станцій. Крім того, що важливо, було вилучено також експлуатаційна та креслярська документація вузлів та агрегатів, які передавалися замовникам від державного підприємства. Кількість фігурантів справи поки не називають в інтересах слідства. Відкрито кримінальне провадження за статтею 333 Кримінального кодексу України «Порушення встановленого порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролю». Це карається накладанням штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. О 17:20 на Миколаївському пасажирському залізничному вокзалі сталася пожежа. Загорівся потяг «Інтерсіті», що рухався за маршрутом Херсон-Київ. Вогонь охопив кабіну тепловозу і генераторний відсік. Локомотив одразу відчепили та відігнали на безпечну відстань. На місці подій працювали рятувальники.
На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів тепловоз знаходився на запасної колії залізничного вокзалу Миколаїв-Пасажирський без вагонів на безпечній відстані від будівель та споруд. Пожежа на площі 25 метрів квадратних о 17 годині 42 хвилини локалізована і о 17 годині 52 хвилини ліквідовано за допомогою двох стволів СПРК та ГПС-600. На гасіння пожежі залучалось 4 одиниці техніки та 17 чоловік, з яких від ДСНСС 3 одиниці техніки, в тому числі 2 цистерни та 1 спеціальний автомобіль, та 12 чоловік особового складу. На цих кадрах ви бачите, як машиністи самотужки покидають кабіну через вікно. За словами чергової по вокзалу Лілії Белькевич, транспорт прибув із запізненням у півгодини. Частину тепловозу замінили і потяг повернувся на маршрут о 18:09. Розгляд справи заступника голови Миколаївської облдержадміністрації 2014-2016 років Миколи Романчука перенесли. Не з'явився прокурор Юрій Папуша. Не з'явився прокурор, що підтримав обвинувачення, подав електронною поштою заяву наступного змісту. Військову прокуратуру Південного регіону підтримується публічне обвинувачення в кримінальному провадженні за обвинуваченням Романчука у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Враховуючи, що він як прокурор в цьому кримінальному провадженні, в цей час перебуватиме в іншому судовому засіданні в місті Одеса, просить перенести вказане судове засідання на іншу зручну дату. Заздалегідь дякую за співпрацю. Прокурор Папуша. На сьогодні дата була узгоджена з прокурором, в тому числі. Він не погодився на цю дату, тому я вважаю, що його явка є без поважних причин. Проявив неповагу до суду, зловживає процесуальними правами. Але, звісно, без прокурора ми не можемо продовжити судове засідання, тому на іншу дату. Я вітаю двох адвокатів, тому що є неповага зі сторони слідчого прокурора, тому згодом на наступну дату. Порадившись, судді оголосили рішення. Колегія суддів, порадившись на місці, вважає, що оскільки прокурором фактично на сьогодні жодного документу не подано, який би підтверджував поважність чи неявку або неможливості участі прокурора, також враховуючи те, що в даному кримінальному провадженні є група прокурорів, а не один прокурор Папуша, тож фактично за його зайнятості міг би був прибути інший прокурор, що входить до групи прокурорів по даному кримінальному провадженню. Колегія суддів вважає неповажною неявку прокурора з неповажних причин. Але у зв'язку з тим, що Кримінально-процесуальним кодексом України у час судовому засіданні сторони обвинувачення є обов'язковою, саме прокурора за таких обставин колегія судді вважає за необхідне відкласти судове засідання на іншу дату та час. Судове засідання відбудеться 21 серпня 2019 року об 11:00. Нагадаємо, 3 червня 2016 року чиновника затримали правоохоронці за підозрою в отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання родовищ, необхідних висновків і узгоджень, а також пообіцяв у подальшому не чинити перепон у господарській діяльності. У Миколаєві на вулиці 68 Десантників на ходу загорівся автомобіль ВАЗ-2106. З-під капоту пішов дим, водій одразу зупинив автівку та вийшов з неї. На цих кадрах рятувальники, які прибули після виклику очевидців, за допомогою повітряно-механічної піни ліквідовують займання. На площі 5 квадратних метрів вогонь загасили за 3 хвилини. Всього на виклик від Державної служби з надзвичайних ситуацій виїхало 8 людей та 2 пожежні машини.
Військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, яка базується в Миколаєві, взяли участь у всеукраїнських змаганнях на кращу снайперську пару Збройних сил України. Там наші бійці посіли третє місце. Про це повідомляється на офіційній сторінці бригади у мережі Facebook. Такий снайперський турнір відбувається втретє. Змагались військовослужбовці протягом 5 днів, як вдень, так і вночі. Під час турніру всі використовували однотипні гвинтівки та приціли. Три найкращі команди, серед яких і військовослужбовці 36-ї окремої бригади, отримали кубки, дипломи та грошову премію. Чемпіон Європи повернувся до Миколаєва. 13-річний Олексій Середа повернувся з переможної для себе континентальної першості у Києві. З ними поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Вчора Олексій Середа разом з родиною і тренеркою повернувся з чемпіонату Європи зі стрибків у воду. Для 13-річного спортсмена це була дебютна континентальна першість на дорослому рівні. Вихованець спортивного комплексу плавальних басейнів «Водолій» виграв золото у індивідуальних стрибках 10-метрової вишки, ставши наймолодшим чемпіоном Європи у історії цього спорту. Окрім цього, у синхронних стрибках дует Олексій Середа Олег Сербін виграв срібло. Втім, до своїх досягнень стрибун з Миколаєва ставиться спокійно. Я думав, що у фінал потраплю і все. Там я знав, що вже задачі свої на рік виконав, взяв ліцензію на Олімпіаду на чемпіонаті світу і думаю, як вийде, буду старатися. Я дуже сильно зрадів і хотів вже відпочити. Євро-2019 зі стрибків у воду приймав Київ. Олексій Середа говорить, фактор домашніх змагань не завжди позитивно впливає на спортсмена. Воно мене трішки відволікало. Коли я перед стрибком, мені трибуни всі плескали. Я хотів зібратися, а всі плескали і якось мені заважало. Але у підсумку нормально вийшло. Олексій Середа міг стати плавцем. Його тренерка не побачила у хлопцеві перспектив і порадила спробувати себе у стрибках. Коли Льоша прийшов до мене, він вже розповідав, що його привела тренерка Оксана Валеріївна, тренерка з плавання. І вже у мене група була набрана. І я кажу, давай зробиш спад вперед, і я подивлюся, візьму тебе чи ні. Він зробив спад, і я побачила вхід у воду, яким він володіє. І сказала мамі, все, я його беру, приходьте завтра на тренування. До чемпіонату Європи готувались ретельно, одразу після чемпіонату світу, каже Тетяна Погребна. До звичайного ритму, а це щоденні 6-годинні тренування, повернулися не одразу. Було важливо не перевантажити спортсмена, аби на континентальних змаганнях Олексій був у тонусі. Ми прилетіли 22 липня і 5 серпня розпочався старт. Тобто з 22-го, десь по 25-те ми взагалі не тренувалися, ми відпочивали. І потім з 25-го по 5-те, фактично 10 днів такої підготовки, знову увійти у форму, увійти у змагальний режим. Вже 4 роки Олексій Середа фактично живе у двох містах. Спортивне життя миколаївця триває у Києві, де він тренується в одному із спортивних комплексів. Рішення було прийнято дуже швидко, тому що, в принципі, потихеньку видно було, що Олексій надії подає. І для того, щоб це його мрія була, тобто я не могла його позбавити мрії. І я переїхала. Їм 9 років було, і ми жили на два міста. Зараз вже трохи легше, тому що коли вони на зборах, я у Миколаєві. Мати Олексія Олена Середа не пропускає жодних змагань сина. Ділиться враженнями від чемпіонату Європи. Звісно, радість. Чесно кажучи, це все переповнювало, навіть дивлячись на трибуни, тому що останній день змагань, людей стільки прийшло, усі друзі телефонують. А можна ми, а можна і ми. Крики овації після останнього стрибка – це дорого вартує. Я плакала від радості. Він каже, мати, чого ти плачеш? Радіти треба. У Олексія Середи є брат і сестра. Марія та Олексій – двійнята. Схожі вони не тільки зовні, а й любов'ю до стрибків у воду. Марія Середа також спортсменка, вигравала чемпіонат України. Оцінює стрибки брата. Очень хорошо отбрігав. Він дуже гарно відстрибав. У нього так сильних помилок не було. Можливо, носочки можна натягнути. У нього не було якихось там завдань йти у призи. Просто треба було йому добре відстрибати, так як він вміє. З вересня Олексій Середа розпочне вивчати 2 нових стрибка. Спортсмен сподівається, що йому вистачить на це часу, бо хоче продемонструвати ці навички спочатку у квітні наступного року на Кубку світу у Токіо, а потім вже й на літніх Олімпійських іграх, які також відбудуться у столиці Японії.
А майбутні кілька тижнів рекордсмен чемпіонатів Європи відпочиватиме. Проте пообіцяв тримати себе у формі. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Картина японського художника Кацусіка Хокусаї «Велика хвиля у Канагаві» в інтерпретації миколаївської команди художників «Соус Гдєта». На стіні миколаївського яхт-клубу з'явилася друга картина у стилі поп-арт в рамках проєкту «Шедеври світової класики у стилі мінімалізм». Картину малюють навпроти парку «Спортивний». Обрали місце, де вона буде у всіх на виду. Взагалі в цьому районі виглядає добре, а на інших вулицях навряд чи. Тому що тут біля річки пейзаж правильний. Так красиво. Художники працюють другий день. Усього п'ятеро підлітків. Зосереджено працює пензлем 17-річна Марія Гребінник. Говорить, ця картина – одна з найскладніших серед тих, що планують створити. Для японського автора ми залишили елементи хвилі. І кольори використовуються червоний, синій. Замішана слонова кістка разом з голубим. Все по мінімалізму, але от на фоні можна помітити градієнт з красного до білого, який ми замішували поступово з білим. Я почувся доволі таки красивий. 20-річний Данила Захаров товаришує з командою художників. Вирішив допомогти реалізувати проект. Виділяє кошти на матеріали. Одна така робота обходиться спонсору в 1000 гривень. Проект цікавий тим, що хлопці зробили індивідуальні ескізи для кожної роботи з робіт відомих художників. Таким чином вони прикрашають стіни міста та знайомлять громадськість з цікавими роботами. Ініціативу художників підтримав директор миколаївського яхт-клубу Ігор Чеботарьов. Дозволив розмалювати одну зі стін на території. Ми дійшли до єдиної думки, що це яхт-клуб, якому 132 роки, а яхт-клуб повинен асоціюватися або з яхтами, або з морем, або з дітьми, або зі спортом. Тому зупинилися на цій картині відомого японського художника про море. Ініціатор проєкту Олексій Матюшенко каже, малювання дає можливість самовираження. Перш за все, якщо насправді ми робимо це для себе, адже це дуже кльово, коли ти з друзяками стоїш та зайнятий якимось дуже крутою справою, яка захоплює. Та, звісно, для громадськості, адже це в першу чергу облагороджування вулиць та міста та має якусь просвітницьку діяльність. Наступна робота, яку планують створити художники – автопортрет Ван Гога. З датою поки що не визначилися. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам вдалого вечора та натхнення на все добре.